І далі новини зі світу черкаського спорту. Баскетболісти черкаських МАВ здобули чергові перемоги в чемпіонаті України у вищій лізі. Цього разу вони на рідному майданчику розгромили команду «Коксохімсталь» із Алчевська. У першому матчі господарі виграли з різницею 39 очок, а в другому їхня перевага сягнула 49 пунктів. Баскетболісти черкаських МАВ довели кількість перемог у чемпіонаті України до 6. Черговою жертвою підопічних Володимира Холопова став клуб із Алчевська – «Коксохімсталь». У першому поєдинку черкасці перемогли з рахунком 98-59, а в другому досягли ще більшої переваги – 103-54, здобувши таким чином першу сотню в чемпіонаті. У першому матчі відзначимо результативну гру вихованця черкаського баскетболу Назара Панасюка. У активі 22 очки. А також дабл-дабл Сергія Копила – 16 пунктів та 10 підбирань. Саме він був найлучнішим у складі МАВ у другому поєдинку – 19 очок. У третьому турі першої поразки зазнав харківський політехнік, який програв один із матчів Криворізькому КТУ. Таким чином мавпи є одноосібними лідерами групи А. Одним очком їм поступаються харків'яни. Найближчих вихідних баскетболісти Черкас зіграють у Кривому Розі поєдинки четвертого туру. Олег Купса, Анатолій Усіков, «Віка новини». Come on!